У м'ясному павільйоні сьогодні близько 11-ї крамою продавців не бракувало. Покупців менше, як перед святами, та все ж вони є. М'ясо на вибір одразу на столах. Ні, воно тільки день стоїть, від ранку до вечора і все, до 3-ї години, а так що тільки в холодильник. Покупці вранці ходять? Більше рано. Так і треба робити, кажуть у лабораторії ветсанекспертизи. У спеку м'ясо слід купувати якомога раніше, поки воно не зігрілось після холодильника, а ще дивитись, чи є на ньому відповідне клеймо. Купувати м'ясо під кінець дня фахівці не радять, бо м'ясний відділ Тернопільського центрального ринку холодильними вітринами не обладнаний. Інші ринки є холодильні прилавки, а наш ринок старого планування. І в нас є тільки холодильники великі для перетримки, тобто м'ясо, яке за день не продалося, воно перетримується в нас на другий день, але протягом дня м'ясо лежить на прилавку без охолодження. Тому просьба купляти тільки зранку. Небезпеки купити вчорашнє м'ясо, що переночувало в холодильнику та вже неякісне, на центральному ринку Тернополя нема, запевняють працівники лабораторії. Зранку воно йде повторну ветсанекспертизу. Якщо воно проходить, воно допускається. Якщо не проходить, воно ветсанекспертизу, воно не допускається до продажу. Тобто отруїтися м'ясом з ринку Тернопільського неможливо? Якщо м'ясо пройшло ветсанекспертизу нашу, я думаю, що ні. Якщо людина себе оберігає, повна термічна обробка, швиденько донесла додому, не носять в кульку по пару годин, тоді можуть бути убезпечені. Без холодильних вітрин в окремому павільйоні центрального ринку Тернополя торгують і молочними продуктами. Бачу, сир брали, так? Спека на вулиці, тут бачите, отак все зверху на прилавку. Не страшно, не боїтеся? Не страшно, через те, що я в цієї пані вже купляю років 15. І я дуже є задоволена. Ще одного, жодного разу не було щось погане, що мені попало. Так що я довіряю їй повністю. Напарник пані Люби по торгівлі сиром та сметаною пан Микола розповідає, що крім довіри постійних покупців, найкращий контролер безпеки молочної продукції у спеку – совість та лабораторія Держветсанекспертизи. У нас є камера, ми ставимо її в день і на ніч ставимо. Камеру треба, пішов, узяв. Камера добре холодна. Як часто перевіряють? Щодня. Зранку, якщо не провіра, то до роботи не допускаю. Лабораторія провіряє, виписує аналіз, що як має бути, тоді допускають нас до роботи. Талон за сьогодні маєте вже? Шосте число, що як має бути, сир, сметана, що провірено. Що стосується молочної продукції, молоко обов'язково кип'ятити, не купляти в пластиковій тарі. Сир, сметану також в першій половині дня. Дуже раненько кому треба брати, тому що воно все лежить, температура, все гріється. І якщо купили, швиденько додому, в холодильник, не носити з собою, ну, самому себе оберігати. Із холодильної вітрини центрального ринку Тернополя Ірина купує ковбасу. Не так давно цей покупець приїхала з-за кордону і зізнається, перші два тижні в Україні небезпечним їй видавалось усе. Страшно спочатку все їсти в Україні, а зараз призвичайлись, іначе вже і нічого. Так. Дихаємо українським повітрям і вже їмо українські продукти. Якісь заходи безпеки вживали додаткові? Додаткові – ні. Нове холодильне обладнання вітрин центрального ринку Тернополя збоїв не дає, запевняють продавці. І хоч покупців у них зараз не густо, у спеку, безпеку того, чим торгують, гарантують. Менше, бо тому що зараз всі віддихають на морях, трошки десь на озерах над наших тернопільських, трошки десь по лісах. Купляють сире м'ясо, йдуть на шашлик, а таке, щоб ковбасу, там масло, сир, то так трошки менше беруть. Наші холодильники працюють дуже відмінно. Це вони поміняли, зробили нову технологію, і в залі прохолодніше, і холодильники працюють. Доки триватиме спека, фахівці обласної державної лабораторії ветсанекспертизи у контролі якості продукції розслаблятись не збираються. Обачними мають бути і покупці. Звичайно, контроль йде посилений. Основне – це одна умова, що вимагаємо від покупців, якщо є якась потреба в продукції, купляти її в першій половині дня. Тобто, чим раніше, тим краще.